Доброго дня! Вас вітає Покровська районна філія Дніпропетровського обласного центру зайнятості. Ми приймаємо челендж «Хочеш, зможеш, do it». Пропонуємо ознайомитись з професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Головним досягненням нашої цивілізації є електрична енергія, яка доступна практично в будь-якій частині світу. Сучасне життя просто неможливо уявити без світла та електроприладів. Тому відкриття електрики – найважливіша подія в історії людства. Це революційний прорив, який подарував людям величезні можливості, зробивши життя комфортним. Сам термін виник від грецького слова «електрон», що означає «бурштин». Електроенергію в Україні виробляють атомні, теплові, гідроелектростанції. Все більше розвиваються сонячні та вітрові електростанції. Щоб краще усвідомити значення електрики в нашому житті, подумайте, що могло б статися, якби вона раптом зникла. Все поглине темрява і життя ніби зупиниться. В будинках не буде води. Відразу замовкнуть радіоприймачі і телефони, зникнуть зображення з екранів телевізорів та комп'ютерів, зіпсуються всі продукти в холодильниках. Навіть звичний автомобіль не зможе рухатися, літаки не літатимуть, зупиниться серце людини під час операції. Тоді хто або що може вивести нас із цієї проблеми? Професія електромонтера – одна з найперспективніших професій на сьогоднішній день. Професія електрика цікава, творча і завжди потрібна. Сьогодні професія електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування – одна з провідних на промислових підприємствах, будівельних організаціях, комунальних господарств, сільському господарстві, транспорті. У сучасних умовах для спеціалістів-електриків є можливість відкрити власну справу по обслуговуванню та ремонту побутової електротехніки, електроосвітлювального устаткування, автоматичних пристроїв. Постає питання, а де можна отримати такі знання? Хочеш отримати робочу професію? Вступай до Вищого професійно-технічного училища номер 75. Хочеш узнати про світ професій? Слідкуй за нашим челенджем. А ми передаємо челендж нашим колегам. Долучайтесь!